П'ятий канал знову в інформаційному марафоні. Говоримо про все важливе, що стосується України, що стосується світу. Сьогодні у Україну приїхала Урсула фон дер Ляєн, очільниця Євросоюзу. Сподіваємося, приємних звісток після цього візиту. А також ще надійшла сьогодні інформація від посла України в Німеччині про те, що нарешті Олаф Шольц погодив відправку до України кількох номенклатур, кількох військових важких озброєнь, і це має нам допомогти суттєво. Ну, хоча ми чули вже неодноразово від Олафа Шольца і від керівництва Німеччини про те, що ну ось зараз поїде до вас важке озброєння, але так чомусь і не відправляли, так і тягнули. От, власне, що відбувається на мовному німецькому дипломатичному фронті? Поговоримо з нашим експертом Олександром Голубом, українським аналітиком. Вітаю вас, пане Олександре. Вітаю. Отже, почули чергову обіцянку Олафа Шольца. До вас їде важке озброєння середина червня. Це будуть самохідні артилерійські установки, самохідні гаубиці і, здається, бронетранспортери, якщо я не помиляюся. Але відрізок часу, який величезний пройшов від тих перших розмов, обіцянок і навіть запевнень Олафа Шольца, що Німеччина надає ледь не найбільшу після Сполучених Штатів допомогу, і тільки от зараз бачимо перші одиниці важких озброєнь. Чому такий лаг в часі? Що відбувається в Німеччині з цього приводу? Ну, знову ж таки, це питання, на яке навряд чи можна відповісти коротким реченням. Є дуже багато факторів. Давайте назовемо основні. Ну, якщо так перелічити три основні, перша історія – це, я би сказав, традиціоналізм і неповороткість німецького політикуму. Умовно кажучи, те, що Німеччина, в принципі, передає Україні озброєння будь-яке, це, по суті, порушення будь-яких табу, які панували у німецькій політиці до лютого 2022 року. Нагадаю, що свого часу німці блокували передачу в країні естонських гаубиць, які колись, давним-давно, це колишні радянські фактично гаубиці, були на озброєнні Національної Німецької Демократичної Республіки, тобто Східної Німеччини. До лютого 2022 року навіть Естонія не могла отримати від Німеччини право передати ті гаубиці Україні. Тобто фактично те, що зараз Німеччина передає Україні свої найсучасніші. Ну, ми треба віддати належне панцергаубіцен 2000, які хоче нам передати Німеччина. Це одні з найсучасніших, найкращих в Європі зразків озброєння, артилерійського самохідного озброєння, як такого. Це великий крок, це великий прогрес, це те, що раніше собі уявити не можна було, враховуючи там ті позиції пацифістів в країні, які є досить сильними. Не треба забувати, що, наприклад, соціал-демократична партія Німеччини, до якої належить Олаф Шольц, вона ще фактично з 50-х років 20-го століття, і ще більше навіть 60-х років 20-го століття, вибудовувала свою політику на, я би сказав так, мирних зусиллях, на контакті з тодішнім Радянським Союзом, вони називали це зміни через економіку чи через торгівлю. Умовно кажучи, саме партія соціал-демократів несе провину, на мою думку, через таку високу газову залежність Європи та Німеччини, зокрема, від Росії. Тому що ідея соціал-демократів полягала у тому, що ми прив'язуємо, принаймні публічно озвучена ідея соціал-демократів полягала у тому, що ми прив'язуємо Росію, Москву до Європи газом. І таким чином Росія, знаючи, що вона заробляє шалені гроші завдяки Європі, ніколи на неї не нападе. Як ми бачимо, логіка ця, ну, м'яко кажучи, не спрацювала, але відмовитися від неї так просто, відмовитися від років своєї попередньої політики дуже важко, а німцям і поготів, тому що, знову ж таки, це нація, яка прагне до стабільності, до перевірених шляхів, до консерватизму, навіть, умовно кажучи, ті, хто вважають себе прогресивістами, прогресивними силами, все одно вибирають найбезпечніші шляхи, які можна обрати. І тому мені здається, що ось ця політична традиція також присутня. Я думаю, що присутня тут трохи і, я б навіть назвав це не корупція, а високий економічний інтерес
частини німецьких бізнесових та політичних еліт у співробітництві з Росією. Наскільки це корупція, треба, нехай визначаються німецькі слідчі. В мене є підозра, що вони не визначаться якимось конкретним шляхом, але так чи інакше, багато німецьких політиків, на мою думку, вважають, що рано чи пізно ця війна дійде якогось свого завершення, чи принаймні заморозки, і вони зможуть потроху починати знову вибудовувати ось ці економічні та політичні містки з Росією, використовуючи стандартні мантри про те, що без Росії безпеки в Європі не буде. То я не буду навіть їх цитувати, тому що це так, ну, це досить така популярна демагогія, яка дозволяє зберігати обличчя, навіть коли ти робиш не дуже, на мою думку, я би сказав, морально виправдані речі, як торгівля з фактичним агресором і країною, яка веде загарбницьку війну посередині Європи. Це досить прагматичний, цинічний інтерес. Я думаю, що ми маємо розуміти, що він є, не обурюватися, а думати, як ним працювати, як переконувати німців у протилежному. На щастя, далеко не всі німці і недалеко не всі політичні еліти німецькі так думають і з цим погоджуються. Тому ситуація не безнадійна, але треба розуміти, що спротив великий, спротив чималий. Йдеться тут не про якісь окремі політичні сили на маргінесі, а йдеться про тих самих соціальних демократів, які є фактично однією, я би назвав зараз, з трьох найпотужніших партій. Вони найбільше представлені в Бундестазі, і відповідно вони грають на першу скрипку в німецькому уряді. Тому тиск інших коаліційних партнерів іноді виявляється, я би сказав, ну не те, щоб марним, але це йде важко, і ми бачимо, що це призводить до ось таких ось затримок. Ось це, мабуть, дві причини, які, на мою думку, є найважливішими. Це така політична консервативність, традиція, традиційність і неготовність змінювати якісь речі швидко, і надія на те, що все ж таки до статусу кво можна буде колись повернутися. Я не думаю, знову ж таки, я не хочу казати, що це виключно цинічні міркування. Ці люди дійсно можуть думати, що таким чином вони призведуть до припинення бойових дій, до зменшення кількості загиблих. Мені здається, що політики всіх країн схильні до того, що вони знаходять виправдовування будь-яким своїм діям. І відповідно треба це розуміти і відповідним чином з цим працювати. Інколи складається враження, що Європа, зокрема Німеччина, просто бояться виграшу України. Ну, ми розуміємо, що ми хотіли б, звісно, цього досягнути, щоб Україна перемогла на полі битви, і це, ми сподіваємося, так буде, але цей програш Росії буде ще підкріпленим і програшем політичним Росії, в першу чергу. І складається враження, що Європейський Союз сьогодні зволікає із відправленням зброї саме, або відправляє її саме в тій мірі, яка дозволяє нам не впасти, не провалитися в обороні, а просто її тримати і вимотувати Росію. Просто вимотувати. Цинічний підхід, прагматичний, як ви зараз про це сказали, але тим не менше ми зараз його вочевидь спостерігаємо, враховуючи ту кількість і об'єми фінансової допомоги військової, яка надавалася в перші там тижні і місяці війни, і зараз там неспівмірні ціни, там вдвічі, здається, чи втричі падіння по еквіваленту доларовому. Чи є страх у того, що Росія може програти, і просто Європа не розуміє, що з цим далі робити? Мені здається, що, знову ж таки, зараз будуть виключно спекуляції, тому що, на жаль, жоден німецьких політиків не заявив відкрито, що ми боїмося, що Україна переможе. Звісно, відкрито таке ніхто не заявив. Звісно, але є дійсно, дії. Дійсно, можу з вами погодитися, що складається враження, що багато німецьких політиків, французьких політиків, та буду чесними, навіть американських політиків, вважають, що нищівна поразка Росії у цій війні може принести шкоду набагато більше. Я думаю, що йдеться тут не про те, що їхні настрої антиукраїнські. Це також, на мою думку, було б великою помилкою так вважати. Йдеться про те, що вони бояться Росії. Вони вважають її непередбачуваною. У Путіну, мені здається, вдалося створити на Заході враження того, що так, він нібито неадекватний,
Але усі можливі йому альтернативи – це умовні Жириновські. Я не кажу зараз не про конкретного політичного діяча, який вже нічим нікому не загрожує. А я кажу зараз про, в принципі, ось таку, я би сказав, ще більш фашистську Росію, коли вона фактично є не просто шовіністичною, а вона вже відверто, тобто навіть, хоча зараз вже також мало хто приховується оце, але так чи інакше, що Путін на тлі цих політиків, на тлі цих, я би сказав, діячів виглядає просто острівцем здорового глузду, який просто з останніх сил стримує ось ці жахливі сили і, відповідно, не призводить до ще більшої катастрофи. Я впевнений, що на Заході у багатьох людей, на жаль, склалося саме таке враження, що, умовно кажучи, ми маємо... Альтернативи Путіну немає. Так, краще діяти з такою Росією, яку ми хоча б трошки розуміємо і з якою ми хоча б трошки можемо розмовляти, ніж з Росією, яка остаточно втратила будь-який контакт з Заходом і так далі, і тому подібне. Власне, звідти, я думаю, також беруться ось ці незрозумілі вже українцям ноти про те, що з Росією треба розмовляти. Українці вже точно знають, що розмовляти немає про що. Тому що Росія використовує переговори виключно як засіб затягування часу, аби сконцентрувати сили та завдати нового удару. Але коли тебе це не стосується особисто, тобі завжди хочеться вірити, що найгіршого не станеться. Це не сміливість, це не бажання, на мою думку, побачити реальність в свої очі. Але давайте будемо чесними, це дуже людське бажання. Ну, коли ти живеш у відносно ситих умовах, коли в тебе начебто все добре, і тут абсолютно реальною є загроза не ядерна, але... дуже непростої конфронтації, коли ставки будуть підвищуватися і раптом доведеться ухвалювати жахливі фактично рішення, і коли буде йтися про людське життя і так далі. Подібно, жоден європейський політик цього не хоче. І зрозуміло, що для нього набагато краще, він так думає, набагато краще буде якось чимось поступитися, десь втихомирити агресора, не дати йому перейти вже остаточно усі можливі червоні лінії, але закрити очі на якісь речі, на які можна закрити очі. І, власне, це, я думаю, що в багатьох німецьких, європейських, американських політиках це непереборне бажання, воно зберігається. В Німеччині це просто особливо помітно з огляду на величезні економічні інтереси, риторичні та політичні традиції зв'язків з Росією. Певна, я би сказав, така собі періалістичний слайд, коли, умовно кажучи, Німеччина, як колишня метрополія, також розглядає колишні колонії Москви як незалежні держави. Тобто розглядає формально, але в реальності певні політичні рішення йдуть через... умовно кажучи, ми будемо домовлятися про Україну з Москвою. Це також певна політична традиція. Я не думаю, що це певний політичний рефлекс. Ми можемо скаржитися, ми можемо звинувачувати, але єдине, що Україна дійсно зможе зробити, аби це припинилося, це доводити щодня і щогодини свою політичну суб'єктність. Про Україну треба говорити виключно за участі України. Те, що зараз роблять українські герої на лінії фронту, це фактично, мабуть, найважливіше, що можна зробити на цьому фронті. І ми маємо бути їм безмежно вдячними за це. Тому що саме їхній героїзм, саме їхня витривалість і стійкість дозволяє зараз Україні ставати політичним суб'єктом. Я дуже сподіваюся, що українські політичні еліти будуть використовувати це наповну, тому що лише зараз, тобто, на жаль, наші солдати не можуть вести перемовини за наших політиків. Тому залишається лише сподіватися, що наші політики будуть гідними ось того героїзму, який зараз демонструють наші солдати. Оце, знаєте, як Путін нав'язав свою догму чи парадигму сприйняття його особисто у Європі, так і ми, очевидно, нам очевидно нав'язана, бо ми хотіли в це вірити, догма і парадигма про те, що Європейський Союз – це така цілісна велика машина, яка об'єднана спільними інтересами, спільними цінностями, навколо цих цінностей базується вся їхня політика. Ця війна і ця ситуація, в якій ми зараз опинилися, із запровадженням санкцій засвідчила, що єдності немає. І настільки
цинічно це виглядає, що здавалося в монолітній структурі, яка є Європейський Союз, зараз такі відцентрові сили відбуваються, процеси відцентрові відбуваються. Чи не порушить ця війна і ці процеси, які зараз є, остаточну цілісність Європи? Це, власне, те, про що завжди мріяв Путін. Я вам скажу таку річ. Ви абсолютно праві у тому, що зараз українці, особливо багато хто з нас, не так цікавився європейською політикою до 2014 року, зі зрозумілих причин, а чи певна частина українців і до 2020, ну, до нинішнього, до цієї зими. І раптом ми всі вимушені розуміти, хто кому Урсула фон дер Ляєн. Це, знову ж таки, дуже людське, і зараз ми раптом поринаємо з тих ілюзій, які ми мали, читаючи якісь, я би сказав, умовні рекламні буклети про Європейський Союз, парадні портретні речі про Європарламент, де збираються усі нації Європи і вирішують спільну долю. І раптом ми бачимо реальну картину про те, що це країни кожні, які керуються власними інтересами. Деякі з цих країн мають, я би назвав це, вади демократичного розвитку. Тобто, ну, назвемо це так. І, відповідно, не будучи до кінця, на мою думку, демократичними, прагнуть до співробітництва з авторитарними країнами, там, на кшталт Росії, це також впливає на їхні інтереси. Тобто все це виглядає раптом не так вже привабливо і цікаво, як нам колись здавалося. Але треба розуміти, що все, що ми собі нафантазували, насправді було нашою фантазією. Європейський Союз ніколи за історію свого існування не зрозуміло, що він завжди позиціонував себе як союз об'єднаний цінностями, але це завжди був союз прагматичних інтересів. Європейський Союз почався з європейського об'єднання вугілля та сталі. Це фактично було об'єднання, ну, до нього залучилося більше країн, але це фактично було об'єднання Франції та Німеччини для торгівлі вугіллям та сталі. Воно починалося з економіки. Так, ідея була, знову ж таки, така сама, як зараз з Росією. Ми об'єднаємося разом, будемо торгувати, щоб не воювати один проти одного. І треба сказати, що коли йдеться про хоча б відносно демократичні країни, ця ідея чудово працює. Дійсно, спільні економічні інтереси допомагають. І треба сказати, що насправді Європейський Союз виправдав своє існування. Ми маємо безпрецедентний в історії Європи період без війни одних європейських країн проти інших. Тобто, фактично, жодна з країн, яка вступила до Європейського Союзу, після цього не починала війну проти іншої. І це вже величезний успіх. Сподіваємося, пане Олександре, вибачте, сподіваємося, що все ж таки дослухається Європейський Союз до тих пропозицій, які лунають від України. І все ж таки нам буде запрошення, ми побачимо це 17 числа, буде чи не буде, а от остаточно 23-24 на саміті. Віримо, тримаємо кулачки за Україну. Вам дуже дякуємо за те, що попри вихідний день змогли з нами зв'язатися. Спасибі вам, пан Олександр. Олександр Голубов, український аналітик із Німеччини, говорили, власне, про те, як Європейський Союз переживає цю війну і як Німеччина ставиться, чи продовжує ставитися до постачання зброї в Україну.